Доброго дня. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Мене звуть Віктор Іванушкін. Ваша посада зараз, Віктор. Що ви робите зараз в Сєвєродонецьку? Я є стрільцем зведеної роти 205-го батальйону територіальної оборони. Це рота сформована з бійців цього батальйону на основі добровільності для участі безпосередньо в місці проведення бойових дій. От ми чуємо якраз і безпосередньо бойові дії, якраз лунають чергові перельоти, але бачите, Віктор в принципі навіть і не реагує. Особливо на це вже обстріляна людина. Віктор, скажи, будь ласка, де ви працювали, стрілець, боєць, до 24 лютого російського вторгнення? Ваша посада до того була яка? До 24 лютого я працював заступником директора з санітарного утримання будинків та прибудинкових територій керуючої компанії з обслуговування житлового фонду Печерського району. А 24 лютого в 5:45 я дізнався про ворожу агресію. В 8 годині я вже був у військкоматі. До речі, стучався в двері, і вони були зачинені зсередині. І я сам для себе думав, як же так, невже війна почалася, а військкомат зачинений. Ну ні, двері відчинили, я зайшов, оформив документи, і саме в моїх документах так і зазначено, що 24 лютого я мобілізований відповідно до Збройних сил України, саме до територіальної оборони, до 205-го батальйону територіальної оборони. Тобто ви не просто, це саме за назвою, саме круте київське ТРО, Печерське ТРО, з Печерських пагорбів, а ви ще й чиновник Київської міської влади. Фактично так, да? Да, і дійсно показали приклад, це просто неймовірно. В місті, де йдуть найзапекліші постійно контактні бої, обстріли, от стрілець, який насправді займає високу посаду, і я думаю, що у вас була велика кількість можливостей не вступати нікуди і взагалі не їхати сюди добровольцем. Пане Юрію, справа в тому, що я нікому не подавав приклад, як ви кажете. Я просто не міг по-іншому. Тому о 8 годині 24 лютого я був в військкоматі. І тут я знаходжусь, оскільки саме так повинен поступати чоловік, патріот, яким я себе вважаю. А балаканина навколо цього і не розрив між балаканиною і ділами – це не є нормальним. І, до речі, фактично вся наша рота – це дуже різні люди і дуже цікаві люди. Люди, які проживають, до речі, не тільки в Печерському районі, але, зокрема, і з Троєщини. У нас багато людей і в батальйоні, і тут в зведеній роті. Люди різні, і кандидати наук, і люди, які займалися різними цікавими практиками з психології, практичної психології, і з інших напрямків. Дуже цікаві люди. Вони всі зараз, так же, як і я, пліч-о-пліч воюють тут. І, в принципі, дійсно, за останній місяць, фактично, ми з необстріляних, фактично, без будь-якого досвіду. Ви ніколи не служили в армії? Ні, я служив ще в радянській армії. Але тут сучасного бойового досвіду у вас не було? І у нас одиниці, хто мав бойовий досвід безпосередньо під час проведення антитерористичної операції або операції вже Об'єднаних сил протягом 14-22 років, їх одиниці. Всі інші – це звичайні, абсолютно звичайні люди, які за покликом свого серця тут і боронять Україну. І їм це вдається дуже непогано. Я так думаю, до речі, нам дуже пощастило з командиром роти. Він теж не є досвідченим кадровим офіцером і не має бойового досвіду, але те, наскільки він зараз навчається, як швидко ця людина зростає як офіцер, як бойовий офіцер, це приємно спостерігати за цим і з ним воювати дуже надійно, я би так сказав. Позивний музей. Музей. Ми з ним зробили інтерв'ю, і тому буде приємно від вас таку високу оцінку. Я не знав, що ви зробили інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
55 буде через декілька тижнів, 15 липня мені 55 років. І таких, як я, такого віку людей декілька в роті. Але ж ми намагаємось не відставати від молодих, хоча це десь, можливо, тяжче, ніж молодим вдається переносити, як було зазначено ще в статуті радянської армії, тягати і лишення воїнської служби. Ну, поклик. Ну, важко все ж таки, да? Тут Сєвєродонецьк достатньо, тут багато чого, все треба носити на собі. І пальне, і генератор, і все на собі. БК, і все пішки на ногах. Так, казати, що тут легко, це нічого не сказати. Тут важко. Тут важко, но ніде зараз на фронті не є якихось місць для відпочинку. Таких місць на фронті, я впевнений, нема. Те, що саме в Сєвєродонецьку зараз точаться напружені фактично вуличні бої з застосуванням і танків, і артилерії, мінометів, і іноді авіації, то це факт. Скажіть, як київська влада взагалі, хтось помітив, що такого рівня керівник, заступник директора підприємства все ж таки не вийшов на роботу і він зараз на фронті? По-перше, документи, які стосуються мого проходження зараз військової служби, вони мною відповідно подані до підприємства. Законодавство дозволяє мені за мною зберігати робоче місце. Що стосується київської влади, наскільки мені відомо, і багато представників київської влади також десь є в лавах територіальної оборони, але я їх не зустрічав. Ясно. Скажіть, ваше найбільше враження тут на війні, що найбільше вас мотивує? Найбільше враження на війні, їх два. Перше, це коли ми тільки висадились в перший день і пройшли центральною частиною місця до місця своїх перших позицій, то вразило ті руйнування житлових кварталів, які були здійснені ворогом. Це просто для мене був шок, тому що до цього я з цим не стикався, бачив це тільки на якихось кадрах там з Маріуполя, з інших міст України. Я за Київ навіть можу сказати, всі знають, там теж окремі будинки мали потрапляння ракет, зокрема. Тут квартал, житловий квартал в центрі міста, затишний, уютний квартал, такий квартал, просто зруйнований артилерією, градом. Це просто жах, на це було дивитися, ми йшли просто приголомшені. Це перше таке враження, яке мотивують про те, що необхідно впиратися і необхідно цього ворога бити до кінця вбити. А друге враження – це стійкість тих людей, які тут знаходяться. Ми, коли стикнулися з тим, не знаючи своїх, так би мовити, якостей і можливостей, стикнулися зі свободою, зокрема, з батальйоном Легіон Свободи, з яким ми зараз фактично воюємо разом, то стійкість цих людей, вона вражає. Да, приємно. Да, свободівцями ви тепер зараз пліч-о-пліч. Да, ми пліч-о-пліч воюємо зараз з Легіоном Свобода. І це дуже добре, тому що вони більш досвідчені на момент нашого потрапляння до зони проведення бойових дій. Ми багато чому навчалися в них, і насамперед чому навчалися, це стійкості, це спокійності, такої впевненості в тому, що як робити, як правильно робити, як робити це ефективно для того, щоб впиратися ефективно і не давати ворогу навіть на шаг просунутися в наших позиціях. Велика честь вас зустріти тут, киянина з серця Києва, Печерського району, тут, в Сєвєродонецьку. Знаєте, територіальна оборона виявилася, що оборона всієї країни. Навзаєм, пане Юрію, я декілька слів додам, що я киянин тільки останні 5 років. З 17-го року я працював в системі Укроборонпрома на деяких на підприємстві, на певній посаді. А останній рік я працюю на тому підприємстві, про яке я кажу. А в принципі до цього я мешканець є 50-річний мешканець міста Херсон. На жаль, воно зараз знаходиться в окупації. Я впевнений, що це тимчасове явище, і ворога не буде і в Херсоні, і в інших містах України, і будь-де на нашій території. Це однозначно.
велика честь бути разом з вами тут, бачити вас, вашу бойову роботу, і ми впевнені в перемозі. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!